брома. Це 83-днівна капуста. Рекомендована густота її це 40-45 тисяч. Значить, формує головку вагою від 2-2,5 кг до 3. Значить, добре зберігається. Основне її призначення – свіжий ринок, переробка. Ну, також в цьому році вона вирощується в Україні вперше. Що можна ще сказати про цю капусту? Значить, по її характеристикам вона має бути жаростійкою з добре розвинутою нервовою системою. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.